Є два типи людей на цьому світі. Є люди, які прагнуть стабільності, і є люди, які прагнуть самореалізації. От перед вами сидить людина, яка завжди прагнула самореалізації. А родилася і отримала освіту в країні, де забезпечена стабільність. Це в Канаді. Так, я в Канаді родився. Я в Канаді родився, я в Канаді прожив 27 років свого життя. Я Канаду дуже люблю, я вважаю, що це дуже хороша країна. Канада – це країна, де немає бідних і немає багатих. Це країна фактично середнього класу. А ніхто не вмирає на вулиці, але разом з тим бути багатим, ну тебе насадять такі податки на тебе, що ти ніколи багатим не станеш. І для декого це дуже хороша модель. Це модель, яка забезпечує стабільне життя. Ти стаєш гвинтиком в великій машині. І це для багатьох дуже-дуже така приваблива модель. І я нікого не можу винити за те, що вони виїжджають в ту саму Канаду. Але це не для мене. Я завжди був людиною, яка хотіла самореалізуватися в цьому житті. Можливості для того типу самореалізації, в тому числі в бізнесі, в Україні є значно більші. Ну, я 13 років вже живу в Україні, а не вважаю, що це була погана... вважаю, що це було дуже правильне рішення, я до нього дуже довго йшов. 90-ті роки я їздив туди-назад, дуже багато. Мали ми деякі спроби спільних підприємств канадсько-українських, слава Богу, нічого не втратили. А це на 90-ті роки великий успіх. Але так сталося, що фактично вже я прожив дві революції. І ті можливості, які мені дано тут життям, і ті те життя, яке я тут прожив, та різнобарвність, яка тут є, мені здається, що я точно знаю, що я би в Канаді таких можливостей ніколи не мав. Можете мене привітати. Два тижні тому я подав документи на прийняття мене до українського громадянства, що достатньо такий великий, важливий крок для мене. Після 13 років вже не хочу просто бути на правах постійного людини, яка постійно проживає в Україні, а бути повноцінним громадянином.